Дорогі друзі, 11 липня – свято Бенедикта з Нурсії, покровителя Європи. Про життя святого Бенедикта збереглося небагато історичних даних. Його життєпис подає святий папа Григорій Великий у другій частині діалогів. Походив Бенедикт зі шляхетної італійської родини. Його батько був землевласником у Нурсії, нині це Норчія. Сестра Бенедикта, свята схоластика, за прикладом брата, засновувала монастирі, жіночу гілку бенедиктинського ордену. За порадою батька юнак поїхав на навчання до Рима, проте вражений аморальністю і безвір'ям людей, покинув студії і подався в Суб'яко. Жив самотньо, в аскезі, молитві. Досвід і духовну мудрість черпав із прикладів східних пустельників. Невдовзі слава пустельника, за заступництвом якого відбувалися чудеса, привабила численних учнів. Бенедикт створив 12 монастирів, поставивши їм настоятелів. 514 року ченці з аббатства Віковаро попросили Бенедикта головувати над ними. Проте доволі їх почав обурювати аскетивний спосіб життя, який він запропонував. Після невдалої спроби отруєння він поблагословив чашу з отрутою, і та розкололася. Бенедикт повернувся в Суб'яко, але ненадовго. Там він зустрів сильний опір місцевого кліру, через що близько 529 року віддалився на Монте-Касіно, де й заснував монастир, в якому мешкав аж до смерті. Був людиною практичною, щирою і простою, хоча не закінчив студії. Добре розумівся на різноманітних сферах тогочасних знань, особливо на римському праві. Розробив правила життя для ченців, які згодом стали основою життя для багатьох орденів. Хоча сам Бенедикт вважав їх збіркою основних норм для початківців. Від братів вимагав дисципліни, але поєднував її з великою пошаною до людської особи. Канонізований 1220 року, а 1964 року проголошений покровителем Європи. Католицька традиція вважає його батьком західного чернества. Зображають святого в чорному бенедиктинському вбранні з хрестом в руках. Атрибути – це ангел, гостя, чаша зі змієм, батіг, ворон з хлібом в дзьобі, пасторал, книга уставу в руках. Він є покровителем Європи, архітекторів, інженерів, вчителів, видавців та захисником від отруєнь. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось!